Канада приєдналася до дипломатичного бойкоту Олімпіади 2022 року в Пекіні. Про це заявив напередодні канадський прем'єр Джастін Трюдо. Нагадаю, дипломатичний бойкот означає, що спортивна команда участь у змаганнях візьме, а ось офіційної делегації чиновників до китайської столиці не відряджатимуть. Першими про дипломатичний бойкот оголосили Сполучені Штати. До нього вже приєдналася Австралія, Велика Британія та Нова Зеландія. Так країни висловлюють протест через порушення Китаєм прав людини.